Доброго дня, 13.30, на часі новини у студії Ірина Аріон. Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід вчора обрав Хмельницький міськрайонний суд сімом особам, яких підозрюють у вимаганні грошей з перевізників. Про це повідомив прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Під вартою підозрювані перебуватимуть 2 місяці до 1 серпня. Сьогодні під час брифінгу заступник начальника головного управління Нацполіції в області Володимир Голубош повідомив, що за цією групою усі правоохоронці стежили понад півроку. Встановлено, що угрупування діяло під прикриттям громадської організації «Сила і правда». Учасники даної групи розробили схему протиправного отримання коштів від перевізників міста Хмельницького, а також області. Дана схема полягала в вимаганні та отриманні від водіїв маршрутних автобусів міжміського сполучення за кожен заїзд на територію автовокзалу грошових коштів в сумі 25 гривень. На початковому етапі дані молодики діяли під прикриттям громадської організації «Сила правди». Після того, як певні виникли конфліктні ситуації з представниками цієї організації, дані громадяни реєструють свою. Є інформація щодо причетності до діяльності і посадовців, також є інформація про працівників поліції, але я думаю, це в процесі слідства це все буде з'ясовано. Нагадаю, затримали 2 організаторів і 5 членів угрупування 5 червня. Їм висунули обвинувачення за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу. Це вимагання, вчинене групою осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Сьогодні біля 4 ранку 2-й енергоблок Хмельницької атомної станції частково призупинив роботу. Його було відключено від енергомережі через посадку клапанів турбогенератора та автоматично розвантажено до 40% теплової потужності. Як повідомила начальник відділу роботи з громадськістю та засобами масової інформації Хмельницької атомної електростанції Тетяна Лисичук, причини призупинення роботи енергоблока наразі встановлюються. Шукати заміну поліетиленовим пакетам рекомендуватиме магазинам та ринкам управління торгівлі Хмельницької міської ради. Про це повідомила його керівник Руслана Сідлецька. Замість поліетилену торгівельним мережам пропонуватимуть загортати товари у папір, багаторазові сумки та біологічні полімерні пакети. Тетяна Ворожцова далі. Це один із хмельницьких супермаркетів. Товари на полицях запаковані в поліетилен. Паперові пакети покупцям пропонують у відділі випічки. І випічку, ну, бувають, що і хліб кладуть в бумажний пакет. Ну, взагалі-то тільки для випічки беруть люди її. У продуктовому магазині, що в мікрорайоні виставка, товари теж в поліетилені. Раніше ж колись були паперові, а зараз пакують в целофані. В нашому магазині тільки продукція запаковується в поліетилен. Замінити поліетиленові пакети на паперові, багаторазові чи біологічно полімерні запропонує торговельним мережам управління торгівлі Хмельницької міської ради. Ми рекомендуватимемо торгівельним мережам пропонувати своїм покупцям альтернативу поліетиленових пакетів. Тобто це можуть бути паперові, це може бути з джуту, з льону, тобто це може бути з біополімерного матеріалу, ті, що розкладаються набагато швидше, або багаторазові сумки. Хочу наголосити на тому, що рішення, звісно, буде носити рекомендативний характер, але я сподіваюся, що воно буде спонукати і мешканців, і власників торгівельних мереж йти до змін. Поліетиленовий пакет не є природною речовиною, то є штучна, і навколишнє природне середовище не готове для його перетравлення, для його переробки у свій звичний природний спосіб. І тому воно саме через те є загрозою. Я рахую, що Хмельниччина вже давно вийшла на той рівень, який може дозволити також собі, значить, відмовитись від поліетиленових пакетів. Якщо щось зміниться і упаковка бумажна буде не така дорога, то можливо є перспектива. Заполонили пластиком, торбинками. Все заполонили, що воно вже і не гниє, і нічого, а воно все куди йде? В землю. А ми цим водичку п'ємо,
Все це ми вітаємося. Я за екологічно чисту упаковку, щоб це була паперова натуральна упаковочка. Дмитро Стародуб – власник хмельницького підприємства, що виробляє і поліетиленові пакети, і паперові. Ось такий паперовий пакет буде коштувати в 10 разів дорожче, ніж поліетиленовий. При цьому міцність цього пакету зовсім інакша, ніж поліетиленового. Бумагу ми будемо закупляти за кордоном, платити за неї шалені гроші. Вона значно дорожча, ніж поліетилен, і продукція через неї набагато дорожча. Більше відходів, ніж поліетиленового пакету. Це все складніше. Я думаю, що потрібно шукати якісь інші варіанти рішення цієї проблеми. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Акція «Free Сенцов» відбулася у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Її влаштували актори вчора після вистави «Скупи». Так вони вирішили підтримати ув'язненого у Росії українського режисера Олега Сенцова, який оголосив голодування. Як розповів ініціатор акції у Хмельницькому Казбек Абдурзаков, одночасно з нашим обласним центром такі флешмоби відбулися у Харківському та Чернігівському театрах. Загалом найближчими днями до акції приєднається до 20 вітчизняних театрів. Сьогодні з нашого театру розпочинається масштабна велика акція «СОС врятуємо Олега Сенцова». Ми сподіваємось, в майбутньому вона стане міжнародною. Колектив Хмельницького обласного академічно-музично-драматичного театру імені Михайла Старицького щиро вірить, що справедливість переможе, що усі політичні в'язні Кремля отримають свою жадану свободу і повернуться до своїх рідних та близьких. А в нашій державі запанує мир та злагода. Слава Україні! Він як режисер, коли знімав свої фільми, хотів показати людину, нутро людини, а не події, які відбуваються довкола неї. Зараз в нашій країні дійсно відбуваються такі події, які змушені демонструвати нутро людей. І кожен займає свою позицію. Ми творчі люди, ми не можемо мовчати, дивлячись на ту несправедливість, яка оточує нас. Ми говоримо це мовою мистецтва. Надіємося, що інші театри України також до нас приєднаються. І театри не тільки України, і інших держав, і Європи, і світу. Автопробіг за доступне розмитнення машин відбудеться у Хмельницькому у неділю, 10 червня. Організатори заходу – обласна громадська організація «Асоціація автовласників Хмельниччини». Очікують близько сотні водіїв-учасників. Люди приїдуть для того, щоб інформувати наше населення про доступне розмитнення автомобілів, що це є можливим, про доступні ставки, про зменшення акцизних ставок та податкових. Також на цьому автопробігу буде присутній Микола Запорожець, легенда, яка розвіяла міф про Євро-5. Запрошую всіх, 17:30, заправка ВОК, рухаємося в сторону Хмельницьку. Заправка ВОК, як виїжджати на Кам'янець-Подільський. І буде невеличке коло по місту, фініш буде на площі Незалежності. На Хмельниччині визначили лауреата літературної премії обласної спілки письменників України імені Володимира Булаєнка. Її вручають з 1990 року. Цьогоріч нагороду отримала поетеса та волонтерка зі Старокостянтинова Лідія Ярохно за збірку «На вістрі болю». Як розповів директор обласного літературного музею Василь Горбатюк, цього року відзначають 100-річчя від дня народження поета Володимира Булаєнка. Народився він 8 червня 1918 року у селі Сорокодуби Красилівського району. Прожив 26 років. Він писав свої поезії, в основному це 1941 рік, 1942 рік. Він воював на Донбасі, він захищав Донбас від фашистських загарбників. Коли читаєш його вірші, відчуваєш, ніби він сьогодні їх писав. Творчість Лідії Ярохно, якраз вона перегукується із творчістю Володимира Булаєнка своїми громадянськими мотивами, своєю якоюсь такою напруженою динамікою, своїм патріотизмом. Дуже вразили слова Булаєнка, він сказав, що на наших могилах виростуть штики, не квіти, а штики. Мені здається, що ці квіти ростуть, але ці штики розібрали ті, кому він близький по духу, і будуть боротися, продовжувати його справу, боротися за те, щоб Україна стала такою, про яку мріяв і він,
і сотні, і тисячі наших і поетів, і героїв, які дивляться на нас з небес. У Хмельницькому монотеатрі «Кут» продовжується міжнародний театральний фестиваль моновистав «Відлуння». Сьогодні о 15-й годині акторка з Казахстану Маріана Покровська представить глядачам монодраму «Мій маленький Оскар». О 19:30 виступатиме ментор Зімберай із Косова. У його виконанні відбудеться вистава «Сни Гамлета». Про це нам повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. І на цьому ми завершуємо випуск. Гарного вам завершення робочого дня. Залишайтеся з нами.